Мешканці близько сотні квартир однієї з багатоповерхівок на Олексіївці змушені вже другий день поспіль жити у сутінках, обходитися без гарячої їжі, бо у будинку електроплити, а не газові, а продукти, що можуть зіпсуватися, замість холодильників зберігати на балконах. Електроенергію тут відключили через те, що електрощитова стала вкрай небезпечною через пар та вологу, яка піднімається з підвалу. Про допомогу люди просили вже з місяць. Дзвонили і на гарячу лінію 1562, зверталися в районні теплові мережі, та їх ніхто не чув. При прокладці труб отоплення в домі була оставлена дира, огромная, не заложена. Где-то на трассе, видимо, порыв, и вот этот весь пар по этой трассе, по камере, проходит непосредственно к нам в подвал. Мы не можем ни приготовить еду, ни подогреть себе чай. У нас нет связи, у нас разряжаются телефоны, мы должны ходить по знакомым, то есть зарядить компьютер, зарядить телефон, чтобы хоть была хоть какая-то связь. Марина Малахова мешкає на другому поверсі. На стіні з боку під'їзду великі плями від води. Штукатурка відвалюється. У тамбурі відпадають шпалери, на яких також збирається вода. Поскольку мусоропроводы давно уже у нас закрыты, собирается весь эта грязь, которая была внутри, она течет наружу. Это полная антисанитария. Сейчас тут будут разводиться что черви, опарыши. Это все будет лезть в квартиру. А потом крыси, мыши. Найгірше тим, хто живе безпосередньо над підвалом, на першому поверсі. Тут підлога просто гаряча, страшенна вологість, через яку на стінах з'явився грибок. У квартирах атмосфера просто тропічна, 27 градусів тепла, але людей це аж ніяк не радує. У нас в туалете, в ванной горячий пол, по квартире ходишь, пар, постоянно, ну, теплый пол, жарко, постоянно открытые окна, это сквозняки, естественно, это болезни, это плесень, это парилка, это просто дурдом. Это постоянные бронхиты, это постоянные кашли, постоянные сопли. Я заболела, я кормящая мама, маленький ребенок 10-месячный, он тоже как бы кашляет уже. Людям обещали сегодня увімкнути электрику после того, как закладуть дірку в стіні, через яку і почалася ця біда. Біля будинку вже стоїть аварійна бригада, яка привезла будівельні матеріали. Щоб не поступала влажність в дім, герметизацію зробимо, щоб не поступала підвал. Ну там герметик у нас, кирпич, ну, стройматеріал. А от журналістам в харківських теплових мережах відповідають не так впевнено. Просять написати інформаційний запит, бо поки що можуть надати інформацію лише про прорив на теплотрасі. Аліна Курвович, Олександр Воробйов, агентство телевидения новости.